Тернополянин Олег Молінський прийшов дізнатися, коли буде приміська електричка до Волочиська. На Волочиськ електричка коли буде ходити? Часткове відновлення приміського сполучення до Підволочиська буде сьогодні о 20:35. А рано не буде? Ні, часткове відновлення, не... тільки вечірній рейс. Та я думаю, поїду хоч на дачу подивлюся, як там що. Казали з першого числа, прийшов, а нема. Все росте, все треба робити, щось на дачі, на городі, на рядках, яблуні, груші і все решту, виногради треба обробляти, а так не можна поїхати. З 1 червня рух приміських потягів із залізничного вокзалу Тернопіль відновили частково, повідомила чергова з надання довідок Надія Шевчук. Зі станції Тернопіль 1 червня перший дизель поїзд відправиться о 18:19 до станції Заліщики, Тернопіль-Заліщики. Також з нашої станції ще є дизель поїзда до станції Ланівці, який відправиться о 20:45. До станції Підвисоке, Тернопіль-Підвисоке, який відправиться о 21 годині 10 хвилин. Дві електрички курсують, одна буде курсувати до станції Зборів, Тернопіль-Зборів, яка відправиться о 20:43, і Тернопіль-Підволочиськ відправиться о 20:35. Через станцію Тернопіль з 1 червня поїзди далекого сполучення ще поки не проходять через нашу станцію. Коли будуть, ми ще точної інформації не маємо. За словами Надії Шевчук, приміська каса відновить роботу сьогодні о 14 годині. А от залізнична каса, у якій можна придбати квитки на потяги далекого сполучення, працює з 27 травня. Тернополянин Микола Мадай запитує у касирки Оксани Свистун, коли буде потяг до Бердянська. На Бердянськ що там буде на літо? Ви хочете звідки? З Тернополя. Тернополя немає на даний момент продажі новели. З Києва є. Тільки треба на Київ їхати, так? Ну, поки так. Ну, ще немає інформації про додаткові поїзди. Про додаткові поїзди. А, ясно. На пізніше може бути. Десь до кінця місяця, так? Так. Треба їхати до Києва, з Києва можна виїхати. Прямого немає на Мелітополь раніше. Ну, незручно, зовсім незручно. Якщо пасажир бажає купити квиточок, ми можемо продати тільки з Києва. З Києва введена продажа Запоріжжя, Константинівка, з Тернополя на даний момент на жоден поїзд нас продажі немає, жодного квиточка ми ще не продали. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.